Доброго дня, друзі. Наш сьогоднішній брифінг присвячено крокам, яких ми вживаємо, аби зменшити корупцію в Україні, аби люди, які перебувають при владі, перебували під контролем суспільства, аби незаконне збагачення, отримання ресурсів і майна, яке неможливо підтвердити законним шляхом, щоб воно було предметом розслідування з боку правоохоронних органів. Як ви знаєте, декілька тижнів тому в інтернеті на сайті «Наші гроші» було опубліковано розслідування відносно бухгалтера підприємства, яке належить родині генпрокурора Юрія Луценка. Як ця бухгалтер, яка є самотня пенсіонерка, яка мешкає десь в забитому селі під Києвом, виявилась власником величезного майна, 9 помешкань на вулиці Еспланадні в самому центрі Києва. Помешкання, які зараз здаються в оренду як бізнес-центр «Лотос». І це майно, яке не відображено в декларації Луценків, воно перед самим же електронним декларуванням було переоформлено на іншого депутата від БПП Загорія. Звичайно, вся країна, затамувавши подих, дивилась на тим, як відбувається фактично переоформлення майна родини генпрокурора на підставних осіб, оскільки жодних законних підстав для володіння такими величезними активами вони не мали і просто займалися тим, що оформлювали на підставних осіб те, що було належало їм і не могло бути в їхній власності. Після цього мною, як народним депутатом, було направлено заяву про злочин до Національної поліції України. І от цього тижня я отримав відповідь від тимчасово виконуючого обов'язки керівника Національної поліції пана Трояна про те, що починаючи з 8 грудня Національної поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 364 Кримінального кодексу «Зловживання владою або службовим становищем» з боку представників київської влади, а також власників компанії «Бізнес-центр Лотос», а це є родина генпрокурора Луценка, в частині того, що приміщення, яке належить генеральному прокурору та його родині, воно здається в оренду як бізнес-центр, тоді як земля віддавалася цій будівлі як об'єднання співвласників багатоквартирного будинку для житлового фонду. Таким чином починається кримінальне провадження, і я сподіваюся, що Національна поліція проявить принциповість, навіть попри те, що йдеться про іншого керівника правоохоронного відомства, про Генеральну прокуратуру та їхнього керівника. І вони будуть проводитися розслідування незалежно від того, чиї там прізвища, буде дана оцінка цим діям. І сподіваюся так само, що не буде це зроблено розмін, знаєте, як це часто відбувається, коли Генеральна прокуратура відкриває провадження на керівництво МВС, МВС відкриває на керівництво Генпрокуратури, а потім вони сідають за один стіл, розкривають свої карти і домовляються, що ми тут пробачаємо тобі це, а ти нам тут пробачаєш це, і таким чином нульовий варіант, кримінальні справи закриваються, заминають, корупція продовжує розквітати в Україні, і всі ми є свідками того, що наша держава руйнується, тому що люди, які перебувають при владі, займаються просто набиванням власних кишень. Тому, підсумовуючи, будемо вимагати від того, щоб Національна поліція довела цю справу до кінця, щоб ця історія з оформленням майна на підставних осіб була так само розслідувана в рамках або цього, або нового кримінального провадження, і щоб вся країна знала, що корупція, а також використання службового становища для власного збагачення, воно не є безкарним, і що люди, які перебувають при владі, будуть нести за це відповідальність. Дякую за увагу і дякую за те, що відслідковується цю тему. Передаю слово Мустафі Найєму та повністю поділяю його стурбованість тим, як інший правоохоронний орган, Державне бюро розслідувань, керівник якого так само має бути обраний на незалежному конкурсі, є повна маніпуляція і повне шахрайство на очах всієї держави, коли намагається провести кишенькову людину, попри те, що підстав для того, аби цей орган був політично ангажованим, немає. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо тему ДБР. Як ви знаєте, ми минулого тижня вже говорили про те декілька разів. Справа в тому, що ми зараз вбачаємо в діях конкурсної комісії по відбору керівництва ДБР злочинні дії. Справа в тому, що два члени комісії не відповідають загальним умовам і критеріям по відбору на членів комісії. Вони не мають вищої юридичної освіти. Ми про це звертались і до комісії, і до уряду, і до голови Верховної Ради. Як ви знаєте, минулого тижня віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко звернулася до комітету з питань забезпечення правоохоронної діяльності України за те, щоб вони виправили цю помилку або надали документи.
Уряд досі не відповів, пан Гройсман досі мовчить, хоча це їхня відповідальність, що вони висунули людину на прізвище Стойко, і ця людина зараз працює в комісії, хоча не має таких прав. Ми ж звернулись, поки чекаємо результатів від комітету і від уряду, ми звернулись до Генеральної прокуратури з заявою про злочин. Я написав Юрію Віталійовичу Луценку минулого тижня цю заяву. Ця заява вже зареєстрована. Я чекаю на номер кримінального провадження, згідно з яким буде розслідуватися злочинні дії працівників Верховної Ради і працівників уряду, які допустили двох членів комісії по відбору керівництва ДБР, пана Бухарєва та пана Стойка, до конкурсної комісії. За нашими даними, ці люди не мають вищої юридичної освіти, ми в цьому впевнені. Більше того, наскільки нам відомо, люди, які подавали їх кандидатури до комісії, вони свідомо знали, що це саме так. І головна ідея, і головна цінність цих людей в комісії була в тому, що в подальшому будь-які результати відбору керівництва ДБР можуть бути оскаржені в судовому порядку. Про це ми теж говорили. Окрім того, цього тижня ми чекаємо, що один з кандидатів, який проходив конкурсну комісію на керівництво ДБР, звернеться до суду з заявою про те, що його права були порушені під час відборного процесу, тому що двоє членів комісії, знову підкреслюю, не мають юридичної освіти. Загалом хочу сказати, що на даний момент з 19 кандидатів, які пройшли перший етап керівництва ДБР, 10 людей так чи інакше афілійовані структурами, які підконтрольні президенту України. На жаль, так сталося, що шестеро з них працювали в органах прокуратури, декілька людей працювали в Службі безпеки, декілька людей працюють або працювали у фіскальних органах. Це викликає стурбованість. У нас є бачення, що так чи інакше орган, який має собою замінити всю слідчу роботу Генеральну прокуратуру, може стати підконтрольним. Наскільки нам відомо, керівництво ДБР пішло в розмін з Народним фронтом на керівництво агентства по управлінню активами. На жаль, якщо так станеться, ми опинимося в ситуації, коли замість того, щоб вийти з цього замкненого кола, коли правоохоронні органи так чи інакше афілійовані з політичними колами, ми знову ж таки повернемось до старої системи, коли голова ДБР вже нового органу також буде політично ангажованим. Дякую, я звертаюся знову ж таки до Юрія Віталійовича Луценка. Юрій Віталійович, якщо ви нас чуєте, будь ласка, дайте номер кримінального провадження, я сподіваюся, це буде зареєстровано, тому що заява пряма, її підписав я сам, і я сподіваюся, що почнуться перевірки, і ви хоча б витребуєте документи в членів комісії, які визначать, чи є в них юридична освіта, чи ні. Дякую.